Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Нема розуміння, хто ми, звідки ми прийшли, куди йдемо, як називаємося, хто наші праотці, праматері. Ну і звідси, власне, дуже багато, та всі проблеми звідси, всі проблеми від невігластва, всі проблеми від незнання. Точно так само минулого тижня розповідав про обряди, про випадки на обрядах, які бували там, коли жальницю проводили після абортів. Так? Тобто, і потім ще згадується, і ще. Чому люди роблять аборт? В першу чергу від незнання, від невігластва, від незнання. І небажання знати, що це таке. Тому що якщо людина хоч раз подивиться, там такі ролики, там у мене колись там був ролик такий в соцмережах, кілька хвилинний, там на 2 хвилинки, на 3, там просто якщо людина подивиться, і це все. Як ті маленькі ручки-ножки кусками виривають, кусками відривають, витягують, і та кров, і то все це якщо це людина. То вона один раз це подивиться і все, і просто скаже, йой, що це таке, як воно може, як це взагалі може бути на нашій землі, як це взагалі може існувати, проводитися, як взагалі людина може називатися людиною, казати, що вона людина, і проводити такі маніпуляції. Тобто лікарі, коли вони вчаться, так, я був студентом, я знаю, лінійка, перший курс прийшли студенти, вони приймають клятву Гіппократа. Я знаю, я не просто знаю, я кожен день проходив мимо того тексту. І ті рядки читав. Кожен день. Ідеш на пари і читаєш той текст. Я знаю, що там написано. Хоча я, чесно кажучи, я тої клятви не приймав. Коли всі приймали ту клятву, то я анекдоти чесав з однокурсником. І я йому розповідав анекдот, він сміявся, а тут ми так дивимося, а що там всі кажуть, клянусь. Клятва Гіппократа. Ну ладно, це все проїхали. Тобто я клятву Гіппократа сам не приймав. Треба думати перед тим, як приймаєш клятву. Читати. Її не дають читати і не пояснюють, що це таке. Однак, якщо вже поклявся, то треба знову ж таки розуміти, що там. І там написано, що не дам, не то, що не зроблю аборту. Тобто такої операції, коли там дитина, значить, жінка позбавляється вагітності. А там написано навіть не дам і навіть не підкажу, яка трава може тому посприяти. Не дам і не скажу, не підкажу. Тобто людина поклялася і потім іде і робить, розумієте, аборти, і це як ремесленник, вбивця, замовний вбивця, кілер. Кожен день. Вона приходить кожен день і рубає. Кожен день. М'ясник. І вона рахує, що вона робить добре діло, вона рахує, що вона лікар. Вона рахує, тобто це неможливо її назвати ні лікарем, ні людиною. Якщо вона займається таким вбивством кожен божий день. Та жінка, вона може не знати, вона могла не бачити, той лікар, він кожен раз робить це, він знає, що це таке. Він повинен пояснити тій жінці. А жінка закриває очка і каже, я не хочу того знати, я не хочу того бачити, все моє діло, я сама вирішую. А що ти сама вирішуєш? Що ти сама можеш вирішити? Ти сама навіть не можеш вирішити, чи ти підеш в туалет, чи ти не підеш в туалет. Ти можеш це просто трошки відтягнути в часі. І то не завжди.
І отак вони йдуть, і знову ж таки, ото просто пригадалося, що дуже багато з них, власне, отримують дуже такий, як би то сказати, раптовий, неочікуваний духовний досвід. Вони, погружаючись на наркоз, там, ну, конкретно, я не знаю, як зараз, ну, там ото в 90-х, то там використовувався конкретний препарат, ну, не буду говорити. І там просто такий нюанс є, що, власне, той препарат має такий коридорчик. А зрештою, оті всі препарати для наркозу, вони діють всі подібно. Просто цей препарат конкретно, він дуже має таку виражену, власне, таку властивість. І от є мінімальна доза і максимальна доза. Максимальна і смерть. От. Мінімальна, то відповідно починається тільки той наркозний сон там, і так далі, так, обезболення. І ось відповідно ті доктори, вони стараються дати поменшу дозу, щоб воно було подальше від тої смертельної дози. І ну, не завжди влучно попадають в ту дозу. А там такий маленький коридорчик є, що, власне, якщо трошки більшу дозу дати, то йде глибокий сон такий, ну як сон без сновидінь, наркозний сон. А якщо трошки меншу дозу дати, то людина відключається, вона в наркозі, однак вона отримує духовне бачення. Вона може вилетіти з тіла, оце астральна подорож, і дивитися на своє тіло, дивитися, що навколо відбувається, там, ну і так далі. Там. Ось. Ну і відповідно, що в голові, які думки були, то воно в першу чергу це і проявляється, і туди тягне. Ці страхи, сумніви і так далі. Підсвідомо кожна жінка відчуває, що це вбивство. На рівні душі вона відчуває, що це вбивство. Я вбиваю свою дитину, я йду вбивати свою дитину. Все. Що би вона не говорила, але на рівні душі вона це відчуває. Підсвідомо вона це знає. І от вона погружається в цей наркоз, і замість того глибокого сну, просто забуття, вона раз вилітає зі свого тіла і дивиться, як вбивають її дитину, як витягують там, в кусочках з неї. Так? Одночасно з тим вона, власне, може там кудись відлетіти і побачити ще і там якихось демонічних сутностей, які приходять, там, і інші такі всякі речі. Ось. Що відбувається з такою жінкою? Ну, вона, по-перше, вона не очікувала, вона чекала, що буде забуття. А тут замість забуття вона бачить прояв своїх страхів і бачить, що так воно і є, вбивство, і ці демонічні сутності там і так далі. І вона не знає, що з тим робити. А знань нема. А спитатися переважна більшість також. Ну, по крайній мірі, в 90-х то важко було знайти в кого спитатися. І що робити? І от, власне, я на початку 90-х працював на швидкій допомозі, і ми часто попадали на виклики до таких жінок. Вони потім не на обліку в психоневрологічному диспансері стоять, гамцюють всякі там таблеточки, там, приймають, щоб це заглушити, приглушити, позбутися. Оце наслідки. Це наслідки. І так приїжджаєш, тобто, ну, якщо б вона була ще готова, то от ми приїхали, ну, могли б їй то розповісти, так, а так ми то готові розповісти, а вона не готова того почути. Вона й не готова була того побачити. Ну, подивилися, вкололи, там щось заспокоїли. Поїхали, розвели руками. Що тут поробиш? Отак от. Тобто такі от випадки при абортах і після абортів, і внаслідок абортів. Тому потім треба робити обряд жальниці, щоб це все позбувати людину
позбавляти її того всього, то все викидувати, вичищати із розуму, з матки ті відбитки смерті і так далі. Ось. Ну краще, щоб того не було. Отак. Тож, живіть в любові, радості, насолоді. Ну а щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні, то відповідно рухайтеся шляхом пізнання. Пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах, в стосунках, а стосунки це наші взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя це є взаємини. Взаємини з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. Тож все життя наше це взаємини, а значить любомудрі це те, що треба вивчати першочергово. Наука взаємин, наука любові, мудрість кохання, практики кохання, наше українське Камасутра, наше українське дао любові. Тож пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими досягненнями, вашими знаннями, вашими успіхами. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у селі славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: «Вічу світло рода Всевишнього, лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю стіли, силою своєю захисти народ наш, воїнів наших, захисників, захисниць України, зі сварогом батьком, Перуном, богами рідними, предками світлими, світом Перуновим. Їх огорніте щитом сварога, заслоніте. Силами своїми наділіте, силами своїми осініте, силами своїми благословіте, аби палав ладовик в кожній чарі їхній і по партині їхній. Хай буде так, слава вам, слава Ладі Богородиці, слава.